В часи війни кожен громадянин може бути корисним державі. Якщо людина не тримає зброю, вона при потребі може надати будь-яку іншу допомогу бійцеві чи мирному населенню. У Надвірнянському ліцеї номер 1 імені В'ячеслава Чорновола провели тренінг з надання першої долікарської допомоги. До заняття залучили професійного медика. Ми провели курс навчання з першої невідкладної допомоги на догоспітальному етапі. Я вважаю, що на даний момент це актуальні знання, які мусять бути донесені до широких мас населення. Тому що, враховуючи останні події, ми мусимо бути готові до будь-якої ситуації, яка нас може спіткати на кожному кроці. Ми ознайомили людей, як правильно накладати джгут, як проводити серцево-легеневу реанімацію, як скористатися дефібрилятором, які можуть бути розташовані в місцях масового скупчення народу. Поговорили про різні травми, про накладання джгутів, про транспортування хворих, про накладання мобілізаційних пов'язок і матеріалів. Оскільки учасниками навчання були прості мешканці міста, без практичного медичного досвіду, лікар відзначив їхні можливі першочергові кроки з порятунку та наголосив, як діяти, щоб не нашкодити тому, хто потребує допомоги. Найперше, про що ми маємо подумати, коли нас спіткала така ситуація, ми в першу чергу звертаємося на 103, на відділення екстреної невідкладної допомоги. Вже в подальшому, після того, як ми зателефонували, повідомили про випадок, ми проводимо свої заходи, які ми вміємо, які ми навчилися, і пам'ятаємо про те, що наше основне завдання – не нашкодити. Священник Роман Григораш розповідає, що в його житті були випадки, коли ближні потребували саме лікарської допомоги. У той час він підтримував їх тільки морально, тому що медичних навиків не було. На цих заняттях був максимально уважним, щоб запам'ятати, що робити в екстреній ситуації. Висловлює побажання, щоб набуті знання не пригодились, але каже, мати їх потрібно. В моєму житті найперше були два таких випадки, при яких я був швидше свідком, ніж брав, тобто допомогу, це була більше духовна, але де потрібна була невідкладна перша медична допомога, яку надавали все-таки спеціалісти. Але в теперішній час війни кожна людина повинна вміти надати першу медичну необхідну допомогу до лікарняну. До лікарняну, поки не приїдуть спеціалісти, медики і нададуть йому відповідно. Тому може бути збережене не одне людське життя. Тому хочу відмітити, що дуже добре, що проходить такі навчання. Звісно, що я і для себе взяв. Дай Боже, щоб воно в житті не потрібно було, але знати потрібно, тому що це є наше людське життя. Ми не знаємо, що нас чекає в завтрашню хвилину, чи в теперішню, чи в завтрашню хвилину. Тому знати це є необхідно. Ділиться враженнями від уроку до лікарської допомоги і педагог Лідія Суранович. Він відмічає, що отримала знання, як правильно накладати джгут потерпілому у разі поранення та що робити, якщо у нього пошкоджений хребет. Зазначає, що потрібно врахувати всі деталі стану постраждалого та діяти обережно. У сьогодні в такий важливий час, важкий час для нашої держави, ці курси дуже актуальні, адже кожен з нас має бути готовий надати допомогу ближньому, бо непевний зараз час і не всі ми медики, але мусимо бути освіченими, мусимо вміти рятувати один одного. І для мене це сьогодні був дуже важливий і потрібний урок, і сподіваюся для кожного, хто сьогодні прийшов на ці курси. І для мене дуже багато нового. Стикнулася я з цим вперше, це щиро кажу. І от дуже мені запам'яталось те, що потрібно вміти надати цю допомогу так, щоб не зашкодити тій людині, яку я буду рятувати. Тобто, наприклад, накладати жгут треба вище від рани і написати, вказати дату, час, коли наклали ми цей жгут. Ще для мене було новинкою те, що одному не можна перевертати людину на бік, адже коли таке є пошкодження, як хребет, чи ще якісь такі важливі поранення, то ми можемо цим завдати шкоду. Тобто потрібно це робити в парі, або краще навіть і не рухати. Я навчилася робити штучне дихання перший раз в житті, воно не просто, але
Але ну я спробувала, і мені здається, що я не розгублюся, що я зможу це зробити. У період воєнного стану надвірнянські лікарі мобілізували свої зусилля для навчання населення. Запрошують на курси до першого ліцею усіх цивільних. Прийти на заняття може кожен бажаючий. Тренінг відбуватиметься тут щоденно від 13 до 14 години.